Отже, друзі, вітаю. І сьогодні я спробую провести етер нормальний, який вже не переривається поганим зв'язком, сподіваюся. І цей етер відносно стратегії нашої боротьби. З ким? Як ми можемо об'єднатися для того, щоб досягти нашу фінальну мету. І треба глядачам, слухачам, всі, кого цей матеріал цікавить, насамперед визначитися з фінальною метою. Тому що у українців прищеплено дуже багато і раціоналізму, і псевдологіки, які заважають їм досягти фінальну мету, як правило. Фінальна мета – це позбавити країну, колишню Радянську Республіку під назвою Україна, від вад населення, які заважають цій країні бути сучасною країною. Які ці вади? Це брехня, тотальна всебічна брехня. Одна з панянок, яку я заблокував, наприклад, вчора, тому що вона брехала про торнадо, вона на кухні зробила своє слідство і вирішила, що підрозділ торнадо – це бандити. Так от ця панянка, вона заявила, що вона десь читала, що людина у середньому, середньостатистичному бреше 50 раз на добу. Я думаю, що ця панянка завдяки своєму дуже вузькому розвитку користувалася російськомовними джерелами. І я впевнений в тому, що може так і брешуть в Росії, наприклад. Да? І мабуть так же брешуть і в Україні. Якщо спитати, наприклад, мою жінку і мою доньку, які зараз акліматизуються в Сполучених Штатах Америки, то вони жодний випадок брехні привести в приклад не можуть. Люди тут не брешуть, тому що тут не треба брехати. Для того, щоб гідно і нормально жити. Нам потрібно суспільство без брехні. Нам потрібно суспільство без халявщиків. Я, з вашого дозволу, зараз трошки прокручу коменти. І прийшов Мікі Мік і каже російську мову, як не дивно, да? Яка стратегія? Стратегія бідних людей накормити в Україні. Звикли, що хтось когось повинен годувати, да? Як це робив Сталін, карточки роздавав, да? Спочатку пограбувавши і знищивши частину населення. Всіх повинен бідних людей накормити. Да? Я виступаю за інше. Я виступаю за те, щоб бідні люди могли піти щось зробити для себе, бо за них ніхто не зробить. Знаєте, що ще мої близькі тут відчувають, що ти тут ну, нікому не потрібен. Тебе ніхто, ніяка поліція за тобою не приходить, ніяка держава тебе там не переслідує. Ти нікому не потрібен. Тому якщо ти будеш бідним, то це твої власні проблеми. Але тобі надано право і можливості бути багатим. Саме такий шанс треба, щоб було створено людям. А люди вже будуть ділитися на бідних та багатих в залежності, повторюю, наголошую, в залежності від своєї працездатності та талановитості. Все інше маячня. Все інше – це так званий комуністичний заклик до соціальної справедливості. І будь ласка, будьте дуже уважні відносно людей, які голосують, наголошують та проголошують принципи соціальної справедливості. Це є маячня, соціалістична маячня, яка працювати не буде. Україну і українців треба позбавити цих вад. Тоді наступить
логічне завершення цього процесу. Логічним завершенням цього процесу, коли Україна та українці перестануть бути ірраціональним суспільством, суспільством брехунів, заздриків, да, людей, які кажуть неправду, людей, які не можуть дійти до кінечної мети, тому що вони відволікаються на сварки, на чвари, на розбори, на власне его. Результатом очищення такого суспільства стане відсторонення олігархату від влади. Багато українців робить помилку, називаючи олігархами будь-яку багату людину. Це неправильно. І ті, хто не розуміють нашу фінальну мету, я хочу пояснити. В Сполучених Штатах Америки при тієї економіці, при тієї моделі економіки, яку я пропагую, існує на 325 мільйонів населення приблизно 2500 мільярдерів. Мільярдерів. І мільйон з чимось, чи 2 мільйони, я вже не пам'ятаю, мультимільйонерів. Мультимільйонерів. Візьміть, яка доля в цих 325 мільйонах населення України, нехай це буде навіть 40 мільйонів, чи навіть 35, бо щось довго не переписують населення, ви розумієте чому. І ви тоді дізнаєтеся, на який рівень власних мільярдерів ми повинні вийти, при умовах, що у нас успішна країна, сучасна економіка і громада рівних можливостей. Все інше, повторюю, це соціалізм або різновиди комунізму. Коли починають розказувати, все треба забрати, все повернути в державний фонд, тоді вас повинна гріти думка про те, що там якась є ваша доля. Повторюю, ця доля буде така, як була доля у радянських громадян під час правління Сталіна. Ніяка. Це були абсолютно люди доведені до злиднів, до абсолютних злиднів. Чим ми відрізняємося від інших течій? Інші течії пристосувалися до існуючої влади. Ми до цієї влади пристосовуватися не будемо. Ми відрізняємося насамперед тим, що ми нічого не вимагаємо, ми нічого не благаємо, ми не гнемо коліна, ми не ходимо на демонстрації протестів, тому що ми чітко знаємо, що ми маємо справу не з американськими політиками, не з южнокорейськими політиками, не з японськими політиками і не з ісландськими політиками, які при виникненні скандалу політичного подають відставку, тому що в них є честь та совість, як мінімум якийсь рівень, який їм підказує, що це кінець твоєї політичної кар'єри. Останній випадок. Японський міністр подав відставку лише за того, що його донька використовувала службову автівку для того, щоб поїхати по своїм власним приватним справам. Такого в Україні немає. Ці люди абсолютно цього нічого не мають, тому ми вважаємо, що методи, які б вплинули на южнокорейських, ісландських, японських чи американських політиків в Україні, не діють і діяти не будуть. І тому я особисто не розумію ідіотизму людей, які на вже незрозуміло якому році правління цинічних брехунів. І немає навіть значення, який це уряд, бо сама ця біомаса уряду, тобто державної машини, вона якби не змінюється і лише передають одне одному свої ці цинічні традиції. Який сенс ходити їх про щось благати? Який сенс благати когось про те, що людина або посадовець робити не збирається на першому місці? Скільки можна чогось просити і про щось благати? Я це зрозуміти не можу, і я закликаю всіх перестати благати.
треба зібрати силами і треба ставити ультиматуми. Ці люди нічого абсолютно не розуміють, окрім мови сили. Дуже проста логіка. Нічого вони не розуміють, окрім мови сили, повторюю. Всі ці міжнародні звернення, всі ці демонстрації, всі ці, там, все, що завгодно. Поки не проллється кров, нічого вони не розуміють. Коли кров проливається, тоді, як правило, це кров невинних людей з простого народу, тоді вони починають боятися відповідати за це. І тоді вони починають там пакувати валізи, кудись тікати, там, в якісь країни, бажано такі, де міжнародне суспільство не може їх дістати. Це відбувалось завжди. Це продовжує відбуватися. Люди, які з цього не зробили висновків і не вивчились на цих уроках, вони демонструють лише дуже обмежений рівень розумового розвитку. І ці люди не повинні давати комусь поради або когось вчити, як правильно треба щось робити для того, щоб змінити ситуацію. Вони повинні тихенечко сидіти, засунути якусь цукерку в рота і настовбучити вушка і уважно слухати більш розумних, розумніших за себе людей. Вимагати нічого не можна. Треба ставити ультиматуми і контролювати, щоб ці ультиматуми не були лише декларативними заявами. Треба дивитися за тим, щоб ці ультиматуми виконувались. Для того, щоб вони виконувались, треба мати силу. І я повторюю, ці люди, які є нелюдами, вони розуміють лише мову сили. Але що робити в ситуації, коли монополія на насильство належить державі? Тобто по бумагам у нас демократична держава з демократичним правлінням, всіми атрибутикою державною, а насправді у нас люди всі тікають за кордон, люди всі помирають, не доживши пенсійного віку багато. Якщо ти проявив таланти і розкрутив якийсь бізнес і не забезпечив захист цього бізнесу західними державами, то в тебе цей бізнес прийдуть і заберуть, а тебе поб'ють, кинуть в в'язницю або ще й вб'ють. Якщо ти з чимось не згодний, на тебе теж також буде фізичний вплив. І якщо ти взагалі забувся, хто хазяїн на твоїй землі, бо в Конституції та інших там громадських об'єднаннях написано багато чого, але писати можна все, що завгодно, а от що де-факто відбувається, то де-факто вам нагадають, хто є хазяїном на вашій землі, і якщо треба, то підійдуть і в спину на серед біла дня при вашій жінці, при ваших друзях вас фізично знищать. Для того, щоб інші пам'ятали, хто ж на цій землі хазяїн. Тому про щось розмовляти з цими людьми, ходити на якісь демонстрації, підписувати, збирати якісь петиції, робити якийсь так званий громадський контроль над їхньою діяльністю, вчиняти якийсь на них тиск – це просто безглуздя. І я заявив особисто, що я закінчую з мирними протестами. Я пам'ятаю дуже добре, це був сонячний день в штаті Нью-Джерсі. Я вів стрім, була зелена травичка, такі красиві дерева. І це було більше року тому. Я хочу звернути увагу на послідовність наших кроків. Ідея, організація, дія. Я хочу звернути увагу людей, які виступають насамперед за те, щоб об'єднуватися з іншими силами. Найбільш перспективну силу, як бачить багато людей, і також бачу я, це Майкл Саакашвілі своїми прихильниками, рухом нових сил. І дії Майкла я завжди підтримував, поки в деякий момент, досить нещодавний момент, я побачив одну ваду, дуже велику, яку я сподіваюся, що Майкл та його найближчі соратники звернуть увагу і виправлять її. Це називається англійською мовою inconsistency. Українською мовою це називається непослідовність.
Це те, чим ми дуже сильно відрізняємося. У нас, наші стратегії, послідовність. Ми заявили про те, що монополія на насильство належить державі. Але держава, державні органи перетворились в приватні. Вони не належать більш нації, вони не належать народу чи населенню. Вони фактично, по факту, належать невеличкій групі осіб, які отримали владні повноваження. І вони розпоряджаються цими ресурсами не так, як хочуть виборці, не так, як прописано в Конституції та в інших законах України. Це факт. Це не тема для дискусій. Це факт. Це те, що сталося. По телефону з'являються загони. Одним з прикладом, ганьбою на весь світ, бо працівники американського посольства в Києві були вимушені туди поїхати і все це спостерігати, і потім Вашингтону про це докладати. І зі мною в приватній бесіді мені розказали, що були вимушені приїхати і дивитися, як два загони поліції, реформовані з титушнею, фактично билися одне проти одного. Бо один загон поліції місцевий належав одному корупціонеру і виконував його накази, а другий загон поліцейський належав іншому корупціонеру з Києва і виконував його накази. Це був бій двох княжих дружин або приватних армій, якщо хто не розуміє. Таке ганьбисько, ніхто навіть в сучасному світі собі уявити не може. Тобто всі ці ресурси належать приватним особам. Тому ми заявили про те, що згідно Конституції, яка захищає все ж таки, незважаючи на свою невдосконалість, прописані механізми захисту народу України, ми методом народного прямого народовладдя, згідно статей 5 та 69 Конституції України, скликаємо перший національний український конгрес, в якому можуть приймати участь фактично будь-яка чесна людина, яка є громадянином України, який не байдуже за свою державу. І на цьому конгресі ми прийняли рішення створювати фактично паралельні структури, рішення о позбавленні державних установ України монополії на насильство. Тому що було доказано і оголошено Міністерство внутрішніх справ України та Генеральну прокуратуру злочинними організаціями. Тобто організаціями, які не лише в колаборації з злочинцями, а які навіть є джерелом злочинності в Україні. Тим самим ми проклали юридичний, легальний шлях для того, щоб народ України мав важелі самозахисту і впливу на цю владу. Ці важелі ще розбудовуються. Я кажу про Конституційну кримінальну комісію, яка є альтернативою Генеральній прокуратурі України. Я кажу про Український народний трибунал, який є альтернативою продажній і повністю корумпованій судовій гілці влади в Україні. Я кажу про підрозділи таємної екзек'юти, які будуть в складі закордонних частин Української повстанської армії, до котрих цим пасиголовцям ніколи своєю титушнею і своїми продажними поліцейськими не дотягнутися. І ніякий світовий уряд з ними кооперувати в цьому сенсі не буде, коли вони розглянуть, для яких цілей та задач це створено і проти кого це направлено, вони ніколи з ними кооперувати в цьому сенсі не будуть. Це все продумано і це все зараз організовується. І ми не будемо нічого прохати, ми будемо діяти, ми будемо на них впливати, якщо треба, то силовим методом, поки вони не перейдуть межу свого власного страху і не отямляться. Це будуть невмовляння, це буде приклади, чим може все закінчитися. Коли ці злодії та брехуни, цинічні абсолютно, абсолютно без будь-яких етичних норм, побачать, що корупція може бути шкідливою для власного здоров'я,
як написано, наприклад, да, на цих пачках цигарок, тільки тоді вони почнуть міняти свою лінію поведінки. І тільки тоді з'являться умови для того, щоб вже починати на них впливати, як впливають на політики Сполучених Штатів, Південної Кореї, Ісландії або Японії. Тоді вони будуть розуміти, що їм прийшов час, наприклад, подати відставку після чергового скандалу. Тому що якщо вони не подадуть відставку, то наступним етапом буде, скоріш за все, якийсь силовий на них вплив, дуже неприємний для їх здоров'я та самопочуття. Коли вони зрозуміють, що це невідворотно, тоді вони поміняють свою лінію поведінку. І лише тоді мирні демонстрації та протести в Україні запрацюють. Поки що цього не відбулося. І ми будемо продовжувати ту саме ту тактику, яку я тільки що якби вам пояснив. Для того, щоб зробити цей процес прискореним, для того, щоб не вибудовувати роками якісь загони народних месників, зберігати дуже сувору конспірацію, бо ми фактично в режимі знаходимося окупації в Україні, промосковської, прорадянської, прокорупційної, якої завгодно назвіть, але антинародної – це 100%. Бо тільки антинародні уряди можуть довести країну та населення до такого стану. Я впевнений в тому, що навіть ті, хто не розділяє моїх думок, саме з цією, якби, сентенцією погодяться. Для того, щоб прискорити цей процес, є один засіб. Є один єдиний засіб, який спрацює. Цим засобом є приведення до президентства людини, яка не має абсолютно ніякого відношення до олігархів, до корупціонерів, до усієї цієї так званої влади. Саме великий дефіцит – це порядність і самопожертва людини, яка може зайняти таку позицію. І такою людиною колись давно я ще сказав – повинен бути учасник Майдану активний і активний захисник Батьківщини під час військового конфлікту на Сході. Не просто десь там посидів в каморці якісь три дні, да, отримав УБД і повернувся в Київ. Ні, людина, яка зі зброєю в руках, пішла і ризикувала своїм життям. І я сказав, що головний дефіцит – це не три дипломи куплених, які за гроші можна в Україні купити, які абсолютно обезцінені і абсолютно не приймаються на Заході. Їх треба захищати, треба заново вчитися, щоб, ну, ви розуміли цей так званий рівень освіти. А саме головний дефіцит – це порядність і чесність людини. Нам треба порядного і чесного президента. Заведення такої людини на президентську посаду повинно відбуватися не класичним засобом, що зайшла людина і потім підтягнуло своїх, хто там кум, хто там родич. Ні. Ця людина повинна йти з командою. З командою, яка може проконтролювати долю, президентську долю цієї людини, якщо ця людина покаже будь-які ознаки того, що вона починає повторювати традиційний шлях своїх попередників. Команда людей, які повинні йти з цим президентом, це повинні бути абсолютно сучасні люди. В них вже може бути навіть вищий рівень справжньої освіти, а не так званої пострадянської, так званої освіти. То не є освіта. В них повинен бути досвід того, як такі ж проблеми, або просто щоденні проблеми, як вони були вирішені в успішних країнах. В них повинен бути досвід того, як будь-які реформи та зміни на собі повинен відчувати кінцевий користувач, замовник. А замовником цих послуг і спонсором є український народ, пересічний український громадянин, який працює і сплачує податки. Вони повинні дуже добре знати, що закони пишуться не зверху донизу, як це роблять
як це робили більшовики, і продовжують робити діти та онуки цієї партійної, ще при Радянському Союзі, цієї номенклатури. Ці люди повинні розуміти абсолютно інше, абсолютно протилежні і сучасні засоби створення законів. Закони створюються знизу вверх. Закон прописується так, щоб розуміти, що людині треба зробити і скільки витратити зусиль і свого часу для того, щоб використати те, що пропонує людині цей закон або ця процедура. Бо справжні менеджери країни розуміють, що найголовнішою цінністю своєї країни є не залежи газу там, чи нафти, чи вугілля, чи ще якісь природні ресурси, а саме людський ресурс. І тому сучасні менеджери будь-якої сучасної країни знають, що цьому ресурсу треба не заважати, не витрачати їх час на ніщо, на ходіння по колам. Ви розумієте, про що я кажу, і цього у всіх цих людей, які зараз займають посади або пропонують себе на посади, але є учнями цієї системи, вони цього не розуміють і ніколи не зрозуміють. Тому немає значення, кого ви з них будете там обирати. Вони ніколи вас не приведуть до іншої, абсолютно іншої якості життя. Абсолютно. Ніколи цього не станеться. Далі. Щодо руху нових сил, щодо Майкла Саакашвілі. Майкл Саакашвілі, на мою думку, продемонстрував непослідовність. Чому? Декілька разів Майкл Саакашвілі повністю змінював свій курс, своє політичне бачення. Я не бачу в цьому нічого поганого. Бо якщо людина бачить, що якийсь метод не працює і перебудовує свою стратегію, це нормальний процес. Не треба бути впертим, довбним, який вперся в щось, що є тупиком, і продовжує всіх вести в цей тупик. Це добре, з однієї сторони. З другої сторони, я не бачу, яким чином наш рух і наша стратегія, яка поки що демонструє послідовність, повинна приєднуватися і, як це сказати, ставати під команду людей, які можуть кожних два місяці, наприклад, повністю змінювати свою тактику та стратегію. Повторюю ключові пункти. І не думайте, що я проти об'єднання. Я просто пояснюю, що об'єднуватися треба навколо якогось стержня. Об'єднуватися треба навколо якогось хребта, навколо котрого повинні вирости ребра, да, обрости м'язами, і це повинен стати діючий організм, живий. Коли Майкл Саакашвілі погодився стати губернатором Одеської області, як я розумію, повіривши і сприйнявши політиків, які зайняли свої місця на Банковій, Рустам Ташбаєв виходив на протест на Майдан, де він вимагав уряд України у вигляді прем'єр-міністра та президента України зробити звіт за рік своєї діяльності, тому що Рустам Ташбаєв побачив там ознаки корупційної діяльності, повторення шляху Януковича, повністю залишили схеми і лише відбувся розподіл, на думку Рустама Ташбаєва. Я побачив, одним з головних якби причин було, чого я зробив цей вчинок, я побачив, як публікується закон України на сайті, на інтернетній сторінці Верховної Ради. Момент публікації, хто не знає, хто не вивчив закони своєї власної країни, момент публікації – це вже є законом. І потім на моїх очах, через 15 хвилин, з цього закону зник цілий параграф. І коли я побачив цей, циганський безпреділ, чи як це назвати, тоді я сказав, все, з мене досить. Я побачив достатньо ознак того, що ця влада не відповідає тим високим якостям, якою повинна бути влада України. Бо українці вже давно
давно заслужили мати сучасну, чесну владу. Я побачив брехню від президента Порошенка. Це конкретно про рейд Житомирської бригади, яку вони підтасували, що начебто вона сталася після Іловайської трагедії і стала відповіддю росіянам на те, що сталося в Іловайську. А насправді вона була за два тижні чи за два місяці, я вже не пам'ятаю, до Іловайської трагедії. Це була брехня на всю націю, на весь світ. Багато інших ознак, багато корупції в Міністерстві оборони я побачив, і оце була моя остання крапля. Тобто я в цей момент виходив на протест, ризикував власним життям, здоров'ям, поставив на кон своє власний затишок американський. Майкл Саакашвілі в цей момент губернаторствував, як я розумів, в Одеській області і був частиною цього уряду і частиною цієї команди. Далі. Момент, коли Майкл Саакашвілі вирішив, що все можна зробити мирними протестами. Повторюю, як це сталося в Грузії. В Грузії настав момент ключовий. В Грузії настав ключовий момент, коли партія Шеварнадзе була схоплена за руку під час фальсифікації виборів в Грузії. Коли вони заявили, побачивши, що мешканці міст проголосували за партію Саакашвілі, вони заявили, що їм ще треба підрахувати голоси по селам, по грузинським селам. І там почалися фальсифікації. І потім вони оголосили, що перемогла партія Шеварнадзе, а кожен грузин, країна, можна сказати, досить маленька, досить компактна, люди достатньо між собою спілкуються, і кожен грузин зрозумів, що його обманули. І що тоді сталося, якщо пан Саакашвілі це забув, я нагадую, нова так звана Верховна Рада Грузії, якщо можна це так назвати, насправді парламент Грузії, увійшли в приміщення і зайняли свої місця. А після них вирвався народ, і вони дуже швидко зникли, ці депутати цих лжевиборів, підтасованих, фальсифікованих виборів. І парламент зайшла і в уряд партія Майкла Саакашвілі. Було так. Це Грузія, це інші умови, це інший народ. Українці відрізняються. І Майклу Саакашвілі треба було вивчити, які засоби проти українського народу використовували поневолювачі цього народу. І в що вони превратили, який якісний рівень населення вони превратили цих людей. Мирними протестами не можна було нічого абсолютно добитися. І навіть не вдалося вивести мільйон цієї 40-мільйонної країни на вулиці. Технологія розбрату, технологія того, як людей між собою розсварити, використовуючи їх вади, про які я казав, да, любов і сприйняття брехні, заздрощі, злидні, теж дуже сильно на це, рівень життя маленький, дуже сильно додає до цього. Все це було використано для того, щоб у Майкла Саакашвілі нічого не вийшло. І мені дивно, як він на той момент ще цього не зрозумів і йшов на якоїсь хвилі ентузіазму чи ще чогось. Я це зрозуміти не можу. Я думаю, що на Майкла, на його рішення дуже сильно впливає його оточення. І з оточенням тоді, я думаю, треба трошки розібратися такому політику, такого рівня. Далі. Ще одна непослідовність і стратегічна помилка Майкла – це те, що РНС спочатку відокремились там Найєми, Лєщенки, а потім і РНС відійшов від протесту, від наметового містечка під Верховною Радою. Треба було випрацьовувати загальну стратегію, треба було злазити з своїх п'єдесталів і розмовляти абсолютно на равних. Треба було створювати якесь політичне коло, якийсь цей круглий стіл короля Артура, де кожен лицар має однаковий голос. Замість цього Майкл Саакашвілі дозволив інтриганам все це розвести по різним полям. РНС перестало підтримувати наметове містечко. І чим це все закінчилося, ви знаєте. Коли ветеранів бойових дій
На радість сепарам та росіянам та російському телебаченню поставили на коліна у сніг в центрі Києва перед державною закладом під назвою Верховна Рада. Одним з співучасників цього дійства, вільним, невільним, розумним чи не дуже, був Майк Саакашвілі своєю помилковою політикою. Хтось може на мене зараз ображатися. Я прошу не ображатися, тому що я звик казати правду, я просто називаю речі своїми іменами, і це є різновид правди. Це є правда, з цим можна погоджуватися або ні, але ображатися не треба. Далі, після цього, Майко Саакашвілі, ви бачили, що сталося. Коли розібралися з наметовим мастечком, тоді розібралися також з Майком. І людину принизили на весь світ. Повторюю, політика світового рангу, проти кого ніхто там поруч навіть не стоїть по рейтингу, будь-який політик так званої України. Його принизили і застосували якісь силові методи, які абсолютно для такої ввічливої і вихованої сучасної людини вони не потрібні. Він ніякий не терорист, хтось переплутав, мабуть. І за волосся, да, фактично його викнули з країни. А після цього, продовжую я пояснювати цю непослідовність, після цього Майк Саакашвілі заявив про те, що будуть скликати Конгрес. Це вже після того, як стався перший національний український конгрес, про який багато вирішило сказати, що це якась кремлівський проєкт, ну, щоб виправдати свою неучасть в цьому, да, або пасивність. Другі просто не звернули увагу. Треті, по стародавній звичці, яка прищеплена була загарбниками України, замість того, щоб аналізувати дійство, і що це було за явище, і думати про це в стратегічному якомусь плані, чи це треба, чи це не треба народу України, замість цього вони почали просто обговорювати, обмивати кістки учасників, організаторів. Ну, це доля маленьких людей. Обговорювати не ідеї та явища, а обговорювати інших людей. От. Майк Саакашвілі потім оголошує, після того, як в травні вже стався цей конгрес, що в Польщі в липні, приблизно середині липня, буде скликатися конгрес. Як я розумію, конгрес скликати або не вдалося, або знову щось помінялося, і цього не сталося. Після цього Майк Саакашвілі і його команда почали, як можна так сказати, топити за єдиного народного кандидата. Незважаючи на те, що перший національний конгрес вже провів праймеріс і обрав єдиного народного кандидата від конгресу, будемо називати правильно, від першого національного українського конгресу. І закликав усіх єднатися навколо єдиного народного кандидата справжньої, самої справжньої альтернативи будь-якому ставленнику олігархів. Бо ставленники олігархів з автоматом на животі не лазили по окопам, не стріляли, нічого цього не робили, а також не протистояли Беркуту на Майдані. Бо виступ на сцені і протистояння Беркуту на Майдані, як мені здається, це дуже різні справи. Дуже різний ризик для власного життя. Тому Конгрес, перший український національний конгрес, запропонував саме такого кандидата. І немає значення, тому що багато людей думають, що когось там щось пов'язує. Я, наприклад, Івана Бубенчика до його обрання єдиним кандидатом чув його ім'я два рази. Лише у випадку, коли це сталося по всім новинам, показали, що починають якесь судилище над майданівцем. Ну, це не означає, що якщо тактика оголошена, і була оголошена тактика того, що ми проводимо праймериз і обираємо єдиного кандидата і єднаємося навколо нього, а не кажемо, що нам не подобається там кольор його спіднього, білізни, то це, якщо ми прийняли таку тактику, її треба виконувати. І я роблю саме це. Я виконую тактику, яку ми прийняли. І, як я вже зазначив, після того, як конгрес ніякий в липні не було скликано, було заклики від команди Майкла Саакашвілі про єдиного кандидата. І середовище, з якого обирати цього кандидата, було запропоновано
так званий альянс демократичних сил, в який входять і там пан Гриценко своєю командою, і Демальянс. І я впевнений, що пан Лещенко там з'явиться, якому дівчатки можуть позичити 150 тисяч доларів на квартиру. І пан Найєм, який за ручку може водити представника американського уряду, так, щоб він не пройшов поруч з гаслами, які кажуть: Порошенко досить брехати, Яценюк досить тебе з твоїми реформами так званими. Все це було, все це відеодокази на це все є. От, та інших діячів, які начебто повинні витягнути Україну з цього болота. Коли я це побачив, я одразу сказав, що пан Саакашвілі робить чергову помилку. Йому просто нема з ким працювати. Він не бачить, з ким працювати. Після цього пройшло фактично 3-4 тижні, і тепер пан Саакашвілі об'явив про те, що він вже не буде підтримувати ніякі праймеріс, ніяких кандидатів. А він заявляє про те, що немає ніякого сенсу йти на вибори, тому що вибори будуть сфальсифіковані. І от на цьому моменті я хотів би зупинитися дещо детальніше. Багато людей пишуть нам, коли ми розказуємо, і я кажу про ташбаївський рух. Так його люди назвали, в мене немає ніякого культа лічності, я звичайний водій Сполучених Штатів Америки українського походження. Багато людей приходить і кажуть, що ви не розумієте, що ви робите, ви дурні, тому що виборів чесних в Україні немає, це все фальсифікація, і тому, якщо ви пробагуєте за вибори там своїм Іваном Бубенчиком, то це ви знову українців ведете в тупик. І після цього починаються пропозиції. Одні люди пропонують анархію без лідерів, другі люди пропонують якусь схему порятунку всього Всесвіту, як я розумію, навіть порятунку внеземних цивілізацій, якщо такі існують. Треті люди пропонують ще щось, що поверне нас в Росію, тобто різновид комунізму. І багато таких кулібіних і багато пропозицій. Мені цікаво спитати цих людей і особисто, наприклад, того ж Майкла Саакашвілі, а чи вивчали ви результати і аналіз фальсифікації останніх виборів в Україні? Я маю на увазі вибори 2014 року. Бо я, на відміну від вас, вивчав рапорти американських спецслужб відносно цих виборів. І мене досить здивувало, тому що я приблизно знаю, що там витворяють з бюлетнями. Мене дуже здивувало, що останні вибори в Україні під таким, під такою увагою західних спостерігачів, і я повторюю, багато навіть моїх знайомих, якісь діаспори, якісь громадські активісти, вони їхали і записувалися, щоб бути спостерігачами. І також під пильним наглядом суспільства, це були вибори з абсолютно мінімальним відсотком фальсифікації. Називалась цифра 1,5-2,5% помилка від загального результату. Не результату окремого кандидату, а загального результату. Це для України означає практично чесні вибори. Повторюю, офіційно. І я, всі знають, що я не є порохоботом ніяким. І всі порохоботи в мене, ну, головні, забанені. Президента України Петра Олексійовича Порошенка було обрано досить чесно. І фальсифікацій практично не було. Так, я знаю, хто такий пан Охідронський. Так, я бачив його палац. І всі ці нагородження, ці Совковські, такі, як Путін нагороджує цих всіх там пропагандонів своїх, як Порошенко нагороджує свого кишенькову голову Центральної виборчої комісії. Я це розумію. І я знаю, що умови для фальсифікацій абсолютно всі існують. Да? Заготовлена гречка, пана Ходровський є там, і одна з головних причин – законодавство залишилося старим. Я все це знаю і з цим погоджуюсь. Але я бачив, що коли суспільство, як українське, так і міжнародне, запроваджує дуже уважний якби контроль над виборами в Україні, запроваджує громадський тиск, то ці вибори можуть статися знову більш
або менш, але чесними і прозорими. Це можливо. Треба лише стати з дивана і продемонструвати те, що ми не дозволимо фальсифікувати. Для того, щоб не фальсифікували, я пропоную самоорганізуватися в підрозділи Української національної армії. Я запропонував, що ми повинні бути до виборів організовані в чіткі загони з чіткою структурою та дисципліною, щоб ми могли вчиняти тиск під час виборів, але не просто за якогось кандидата, да, або намагатися там порушити демократичні засади. Ні, ми повинні вчиняти тиск з тим, щоб люди, які підуть і будуть виконувати свої офіційні обов'язки на цих ділянках, щоб вони знали, щоб гратися з терплячкою українського народу не варто. І ці два пакети гречки можуть бути дуже небезпечними для здоров'я. Це те, що я запропонував. І я вірю в те, що це можна зробити. Час покаже, може я помиляюсь, може фальсифікації сягнуть небачених масштабів, і ми з ними, наприклад, нічого не зможемо зробити. Тоді ви будете мати право сказати: Ташбаєв, ти був дурний, ти залишаєшся дурним, ти нам запропонував таке, що воно не спрацює. Давайте подивимося, що пропонує пан Саакашвілі. Пан Саакашвілі пропонує референдум. Цей метод, хто не знає, я пройшов ці граблі, чи як це назвати, ще в 2015 році. Це все закінчилося тим, що ідею референдуму я запропонував керівництву правого сектору. І Дмитро Ярош, він тоді ще був в правому секторі, він вийшов, ви можете знайти це відео, вони зібрали 2000 людей на Майдані біля Стелі Незалежності, і Дмитро Ярош проголосив про те, що правий сектор буде йти до того, щоб організовувати всеукраїнський референдум. Ну і через місяць після цієї заяви Дмитро Ярош покинув лави правого сектора, створив свою власну політичну організацію, і більш до цього питання ніхто і ніколи не повертався. Так от, пану Саакашвілі, пану Девіду Саакварлідзе, який є його найближчим соратником, і пропонує цей метод, я хочу, по-перше, пояснити, що він нічим не відрізняється по своїм підводним там цим камням, нічим не відрізняється від виборів президента, які ви оголосили якби анафему, да? І сказали, що це під контролем корупціонерів і це працювати не буде. Дивіться, як працює референдум, якщо ви витратили свій час, а не знову хтось там вам сказав. Чомусь багато політиків або лідерів роблять велику помилку. Чомусь вони покладаються на те, що хтось сказав з їх помічників. Треба йти і самому не лінуватися і розбиратися з цим питанням. Так от, щоб скликати референдум, недостатньо лише 3 мільйони голосів, підписів, що є вже якоюсь незрозумілою маячнею. Да? Як сказав той же Саакашвілі, наприклад, в Росії достатньо 2 мільйони голосів. Це, да, дуже великий бар'єр, який демонструє, як олігархат захистився від впливу українського народу на будь-який законний, якісь зміни законів України. Вам недостатньо зібрати 3 мільйона підписів. Ці підписи, вони законом розпреділені між областями. Ви не можете зібрати саме свідоме населення, наприклад, 5 областей, і щоб набрати 3 мільйони підписів. Вам треба по всім областям зібрати мінімальну квоту, яка прописана. Наприклад, 200 тисяч підписів з однієї області. Є області, які контролюються урядом досить серйозно. І вам достатньо з Чернігівської області. Або з якоїсь там, я не знаю, Тернопільської, Донецької, Луганської. Донецької, Луганської, яка контролюється фактично військово-політичну адміністрацію, не зібрати кількість підписів, також не забувайте про Автономну Республіку Крим, яка юридично в складі України. Якщо ви не зберете там квоти, які прописані в законі України, то ніхто ініціювати всенародний референдум в Україні не буде. І цим навіть не порушить закон. Далі, хто
топить за референдум. Бо я це все вивчив свій час, все це пройшов. Далі, коли ви зберете 3 мільйони підписів, як ви думаєте, куди ви понесете ці бумаги? Ці бумаги ви понесете до пана Охендровського, який повинен все перерахувати, все перевірити. Він відома своєю чесністю людина. Та? І підтвердити, і поставити свій підпис, що там саме така кількість людей підписалася. І на них не було вчинено тиск, і їх не підкупали, і їх там нічого не змовлялися, і автобусами студентів нікуди не привозили, і все таке інше. Як ви думаєте, який шанс того, що пан Охендровський це зробить? Но навіть, коли ви пройдете цю силу та харібду, коли ви пройдете навіть це, і пан Охендровський станеться диво, і він це підпише, то референдум повинен ініціювати президент України. Як ви думаєте, президент, котрому осталося до виборів там не так вже довго, як швидко він буде ініціювати цей референдум? Ви думаєте, ви справді... Пан Саакашвілі, от скажіть мені, ви справді вірите, що він зробить, вони не затягнуть цей процес, і вони це зроблять до виборів, щоб поставити під загрозу те, що їм вже наобіцяли політтехнологи, щоб поставити під загрозу ті десятки мільйонів доларів, які вони вже витратили на білборди, політичну рекламу? Я так не думаю. Я так не думаю. Тому засіб, який я запропонував, а це тиск зверху і тиск знизу, це найскоріші умови для того, щоб щось змінити в Україні, це заведення президентське крісло людини, яка є справжньою альтернативою, яка ще не нахапалася звички з кимось договарюватися в кулуарах. Людина, яка не звикла до подвійних стандартів, ще не звикла, і ми не дамо їй звикнути до цих подвійних стандартів. Ви це розумієте чи ні? Людина, яка пожертвувала своїм життям вже двічі, перший раз на Майдані, знаючи прекрасно, що його можуть вбити, і другий раз на фронті. На фронті не черешеньки під мостом, і два батальйони охорони, і договорняк, і обстріл з сторони якось перестав, да? Коли Петро Олексійович, да, в камуфляжі у нас на фронт їде. А коли стріляють? Коли можна втратити життя по-справжньому? Саме така людина повинна зайти в президентське крісло. Тоді у нас будуть умови тиску зверху і тиску знизу. Ви кажете, що одна людина, система її швидко змінить. Тому вона повинна йти не одна. Тому вона повинна йти з командою реформаторів. Тому вона повинна йти туди з людьми, які хочуть війти в історію України, а не цей кадастровий реєстр з величезними ділянками на берегу Дніпра. Це різні книжки, різне розуміння. Ви кажете про те, що нічого не вийде, тому що Верховна Рада обере свого генерального прокурора, обере свій кабінет міністрів, і я з вами абсолютно погоджуюсь. Тому я пропоную порушити українське законодавство. В якому сенсі? Я пропоную новій команді, яка отримає президентську посаду та місця навколо неї, щоб контролювати цього президента, якщо на то пішло, і виконувати саме ту стратегію, яку ми пропонуємо українському суспільству, я пропоную розпуск Верховної Ради восьмого скликання в перший же день інаугурації, чи коли це відбудеться. Я пропоную арешт як мінімум трьох четвертей складу цієї Верховної Ради, тому що там порушення українського законодавства, починаючи з порушення регламенту, який є серйозним дуже законом, кнопкодавством, договорняками, закінчуючи корупційними справами, під цю підозру, я впевнений, що підпаде 75% сьогоднішніх депутатів Верховної Ради. Я пропоную оголосити про те, що парламент України з цього моменту буде працювати в біометричному режимі. Я пропоную прописати чітку процедуру громадського аудиту кожного депутата,
щоб громада, яка віддала голоси за нього, могла відкликати його буквально через рік, якщо він не виконує свої обов'язки. Я пропоную зробити біометричний доступ в зал і біометричне голосування, яке абсолютно унеможливить кнопкодавство, фальсифікації, яке також комп'ютерна система зможе контролювати, і якщо людина без причини на хворобу, наприклад, пропустить 25% засідань, то ця людина автоматично позбавляється свого депутатського мандату і автоматично позбавляється доступу навіть в зал. Вона не може прийти і голосувати чи щось робити. Людині заграється червоне світло, коли він кладе свою долоню, да, або свій пальчик, і людині об'являється, що він вже не є депутатом Верховної Ради, тому що він досяг цієї квоти відсутності або непрацездатності, яка не задовольняє його роботодавця. Роботодавцем цього депутата є народ України. Вони дуже сильно там забулись, хто вони і що вони. Вони вважають себе намісниками Бога на землі. І це треба змінити. Змінюється це не рішенням Верховної Ради, хто це не розуміє. Ніхто ці закони про біометричні голосування та доступ в зал, про арешт складу минулого, про озброєння населення, кожен законослухняний громадянин України повинен мати право на зберігання та вільне носіння, якщо треба, то відкрите зброї. Ніякі з цих законів, вже я мовчу про оподаткування, яке я пропоную, да? 12% унітарного податку і 6% для початку місцевого, і більш ніяких податків. Про те, що я пропоную, скасувати абсолютно митниці, скасувати. Прикордонний контроль може перевірити, як це робиться в Америці. В Америці це одна служба, прикордонна та митна, і вона перевіряє лише, якщо якісь небезпечні речовини або контрольовані субстанції, як наркотичні, щоб не перетинали кордон. Все інше є пограбунком, додатковим податком на українське населення і пограбунком українського населення. Розмитнення авто, всі ці діла, це все пограбунок. Це економічно абсолютно невигідно країні або бюджету, хто б що там не думав. От. І ці закони ніяка Верховна Рада 9-го скликання, якщо їм віддати це на обговорення, то цих законів ніколи прийнято не буде. Ці закони, там багато їх. Антимонопольний, антитрастовий, це шалений удар по олігархам. Нові закони фінансування партій, як в Німеччині, прозоро, і навіть з держбюджету, коли треба. І тоді не може якийсь олігарх мати свою власну партію. Багато засобів є. Це буде шалений удар по олігархам. Олігархи будуть намагатися в парламент України, новий 9-го скликання, завести всіх своїх ляльок. Для того, щоб ці ляльки голосували, яким треба, і не пропускали сучасні закони. Тому я пропоную період міжвладдя, так званий, на протязі мінімум 6 місяців, я пропоную, по-перше, повну руйнацію будинку Верховної Ради. Повну руйнацію. Ми викликаємо спеціалістів, будівників з Лас-Вегаса, штат Невада. Вони закладають вибухівку і роблять не вибух, тобто експлозів, а вони роблять імплозів. Тобто будинок вибухає внутрі і нічого там, ні в Маріїнському парку, ні площі Конституції, нічого не буде, ніякої шкоди. Є спеціалісти, які знають, як це робити. Ми повністю руйнуємо це радянську цю Верховний Совєт. Ми будуємо склад бетону, прозорий, абсолютно відкритий для всіх туристів, які можуть проходити і бачити прямо через скло, як працює новий парламент України, новий абсолютно будинок ми будуємо, сучасний. Ми в ньому встановлюємо всі сучасні технологічні методи біометричного доступу в зал, біометричного голосування, серверів, інфраструктури, спеціальних місць для журналістів, для туристів і все інше. Тоді, тільки тоді ми оголошуємо вибори, нову Верховну Раду. І закон про вибори повинно бути змінено, і він повинен бути у вигляді указу президента на цей момент. Нам треба скальпелем вирізати цю ракову пухлину.
Її можна буде вирізати лише командою новою, з новим президентом, який абсолютно не має подвійних стандартів, який є людиною чесною, і насамперед його робота буде наглядатись за чесністю та професійністю членів його команди. І ця команда за півроку повинна у вигляді президентських указів повністю змінити законодавство України, поставити його зовсім на інші рельси. І тільки тоді, по новим законам, за новою прозорою процедурою і з задекларованою і в вигляді закону від президента процедурою відкликання депутатів, тільки тоді можна підходити до моменту нових виборів в парламент України. При цьому громадяни вже повинні мати право на зброю, громадяни вже повинні забути, що колись були такі митниці, а не давати це на розгляд тим, хто цих митниць краде. Громадяни повинні вже мати абсолютно нову спрощену податкову систему. Стара податкова система, хто це не розуміє, скасовується повністю. Стара податкова система, повторюю, скасовується повністю. Там нема що латати, там нема що ремонтувати, там нема що переписувати або робити якісь поправки чи доповнення. Це треба все повністю викинути в смітник, прийняти абсолютно нову, дуже просту, з двох податків, американську, а не європейську систему. Щоб не було бюрократії, щоб люди були вільними, щоб люди могли нарешті дихати вільно. І при цьому ми повинні забезпечити абсолютний захист приватної власності. А він йде з дозволом на зброю, да, і правом українців захищати своє життя, здоров'я та свою власність. Власність повинна бути виведена в ранг релігії цієї держави. Тоді все буде нормально. Тоді з мінімальним втручанням держави українці розквітнуть, піднімуть свою країну, збудують сучасніші збройні сили і будуть гідним гравцем на світовій арені. Це є наша стратегія. Стратегія нашої боротьби, стратегія нашого руху. Тому я пропоную тим, хто продемонстрував непослідовність, хто продемонстрував вже деякі помилки, і коли ви з сторони в сторону трошки, я розумію, це нормальний процес, я пропоную вам, кажу вам, що це не Грузія, перше. Друге, я кажу вам, що аналіз вже досить серйозний зроблено. Третє, ідея і організація вже переходять до дії. І я пропоную вам приєднатися до цієї дії. Українська національна армія, її підрозділи є парамілітарною організацією, тобто там є військове звання і військова дисципліна, але там двері відкриті для усіх. При цьому ця організація дозволяє вам залишати свою партійну приналежність, плюралізм політичної думки. У нас усіх може бути досить різне бачення економічних, стратегічних, політичних питань нової сучасної України, але у нас усіх є одна мета – нова, сучасна, розвинута Україна, де не треба іти і кормити бідних, бо у бідних є шанс піти і самих себе накормити. Я дякую за увагу, я сподіваюся на здоровий глузд, я і мої однодумці відкриті до переговорів, до розмов, і шанс є унікальним. І хронометр тікає, хто цього не розуміє. Секунда стрілка зараз біжить, і вона відлікує до час до моменту виборів наступного президента України. Давайте будемо наступати по всім фронтам. Я не проти ідеї референдуму. Я оголошую, що ми підтримуємо ідею референдуму і будемо сприяти тому, щоб цей референдум відбувся. Чи зможемо ми довести це до кінця, в мене дуже великі сумніви. Але ідея здорова, ідея абсолютно нормальна. І я хочу наголосити людям, які дуже люблять кидатися з крайності в крайності, і це є одною з ознак непослідовності, ніхто нам не заважає одночасно і скликати референдум. Тобто ми не маємо права його скликати, але ми можемо його намагатися ініціювати. І одночасно гуртуватися навколо єдиного
народного кандидата в президенти, я пропоную саме того, який вже пройшов праймериз і був обраний з 12 претендентів на першому національному українському конгресі. З усією пошаною до багатьох лідерів політичних рухів і партій. Шановні, з усією до вас пошаною, ну, будь ласка, знайдіть собі совість та честь визнати один факт. Ви навчилися симбіозу з цією корупційною владою, а ми ні. Тому ми доведемо це до кінця. І ми не будемо прохати і вимагати, ми будемо діяти. І перший національний український конгрес вже продемонстрував початок цієї дії, і ця дія буде продовжуватися. Приєднуйтесь до тих, хто буде діяти, бо ви будете тільки лише далі продовжувати писати свої програми та жити в симбіозі з будь-якою владою в Україні. Дякую за увагу.